взагалі не розумію, що сталося. Може до нього підійти та поспитатися, там начальство якесь. А можете розказати на камеру, що зараз тут відбувається, де ми є? Я вам нічого не розкажу, ні сільський голова не можу. Ти її в селі Волошина, але як, що воно відбувається, мені самому цікаво. Хоча б якогось майстра знайти, прораба. Голова сільської ради точно знає, що це тут відбувається. Він цього в курсі. Просто буду прийняти, я не розумію, що відбувається. Але теж ні, треба ставити питання, що начальник Івано-Франківської кінцівки треба дати спеціальний став. Якщо починає почати до того, що хтось заборонує, виявляється, ніхто не заборонило. І якщо не заборонувати, якщо я припис, то це достатньо, бо я не заборонував, то я не заборонував. Оля!